95-ту бригаду додому хочу. Додому теж. А если мы вот так будем рассуждать, то дальше будут гробы везти. Візьміть, будь ласка, розвернуться, станьте з правої сторони. У мене там чоловік знаходиться в Слов'янську і син, якому 20 років. У мене двоє з сім'ї. Ми живемо від дзвінка до дзвінка. Виступали наші хлопці звідти, Слов'янська. Вони говорять, ми не проти воювати, але сили вже немає. Вибачте, в цих нелюдських умовах це неможливо. Уже можна було давним-давно знайти заміну і дати віддихнути військовослужащим. Ви ж прекрасно розумієте, що людський організм теж не безпределен. 4 місяці в напряженні знаходитися, то хто може витримати? Тим більше, що ніяких бойових умов так до сих пор нету. Мне сын звонит и говорит, мы воду дождевую собираем. О чем говорить? Если там эта вода продается, полная палатка воды, а дети дождевую воду собирают. Как это? Зараз наша цель – это полностью выведение бійців, повністю, и замена их на других бійців. Саме на генеральний штаб, на Міністерство оборони, на генералів, на уряд. Хай вони тепер повоюють. Як легко і просто. А це що? Це що за бардак? Це як називається? Це не бардак. А що наші? Це не бардак. Це діти наші гинуть. Діти? А ви при чому? Щоб всі були такі, як ми. То не було б цього. Понимаєте? Це дурдом. Саме натуральний дурдом. Понимаєте? Власть. Власть треба брати, а не простих людей. Що це дитя винувати? Ну, спішимо, додому спішимо. Ну, підтримуємо. Все-таки за людей, всі за людей повинні бути за людей. Молоді хлопці погибають. Безполезно вони ходять. Треба не тут ходити, там десь так ходити. Я тут що? Тут походять, походять і розійдуться. Вважаю, що це акція предателів, тому що родину нікому захищати. Вони тут ходять, перекрили трасу, ми не можемо приїхати на роботу. Завтра окупанти будуть у вас во дворі, якщо ви будете, всі так зараз вийдуть і скажуть, ми в армію не йдемо, будуть в вашому дворі окупанти. А я можу сказати одному мужчину, якщо хочуть, щоб була єдина Україна, то не треба, щоб одні там гибли, а такі, як ви, наживались і набивали свої кармани. А хто буде родину захищати? А на родину будете защищать вы. Вы вполне спортивный мужчина, молодой и крепкий. Я ее защищаю, правильно. Я вижу, вы защищаете свой карман. Я думаю, что в таких акциях зацікавлені за межами України, в тому числі. Тому нам треба дуже зважено підходити до цього. По-перше, все-таки хотілося б від Міністерства оборони якоїсь правильної реакції. Я не можу сказати конкретно, в чиї компетенції. Це приймає рішення керівництво і Збройних сил, і керівництво держави. Ну, будемо добиватися до останнього, щоб нас услышали. А ви розумієте, у нас там діти, мужья. Это самое дорогое, что у нас есть. И не хочется, чтобы государство нас имело, хочется, чтобы оно к нам повернулось и нас услышало.